Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов і сьогодні будуть лише гарні новини. В цьому випуску буде про те, як в Іспанії затримали наркоторговців, що перевозили марихуану як гуманітарну допомогу для України. Українська мова стала найбільшим трендом за кордоном. Її почали вивчати 1,3 мільйона людей. Розкажу і про те, як українські коти окупували тарілки Starlink. Це і багато іншого в цьому випуску, тож підпишіться на мій канал, аби підтримати український YouTube, і поїхали! Українська мова стала найбільшим трендом на Duolingo. Її почали вивчати 1,3 мільйони людей, з чим я всіх нас і вітаю. Аналітики зафіксували сплеск зацікавленості людей українською мовою у цьому році. Паляниця. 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 It's a type of bread, isn't it? Так, це хліб. Паляниця. Моє улюблене українське слово. Ні. Не знаю російської мови. За даними платформи, саме після вторгнення Росії в Україну 24 лютого більше мільйона людей у світі почали вивчати українську мову. Зацікавленість у вивченні української мови зросла одразу, буквально в перші тижні після початку війни. Досягнула піку в кінці березня та залишається стабільною до кінця 2022-го. Найшвидше українська мова набирає популярності в таких далеких країнах, як Аргентина, Японія та В'єтнам. Що ж, друзі, скоро весь світ заговорить українською, тож сподіваюся, що після нашої перемоги я поїду у подорож вже без перекладача у мобільному. Знаменитий британський художник Бенксі і далі привертає увагу всього світу до України. Цього разу він оголосив про продаж 50 трафаретів, гроші від реалізації яких підуть на допомогу нашій країні. Цією новиною він поділився зі своїми підписниками в Інстаграмі. Придбати унікальні трафарети можна буде в благодійному фонді партнерів цієї акції. Їх вартість становить 5 тисяч фунтів стерлінгів за кожну одиницю. Отримані гроші витратять на купівлю нових машин швидкої допомоги і машин підтримки. Останні особливо потрібні для продовження евакуації літніх людей, людей з інвалідністю і мирних жителів, що страждають через війну. Україна опинилася в топ-20 країн з найбільшим трафіком на порнохабі. Команда сайту для дорослих Pornhub підбила традиційні підсумки 2022 року, за результатами яких стало зрозуміло, що Україна увійшла в топ-20 країн світу з найвищим щоденним трафіком. Відомо, що цього разу в огляді найгарячіших трендів і пошукових запитів Україна опинилася на 15-му місці. Звісно, вам цікаво, хто на першому місці. Найвищий щоденний трафік на платформі у США. Отакої. Що стосується українських користувачів, то загалом найактуальнішими запитами на сервісі цього року були лесбіянки, мілфи та аніме. Важливо, в топи запитів потрапило і українське порно. Українці в середньому проводять на сайті 9 хвилин 57 секунд. Ну що ж, друзі, грітися ж якось треба темними ночами. Хоча ця історія все ж мені здається про мажорів зі стабільною електроенергією вдома та інтернетом. Інші при свічках напружують свою фантазію. Поліція Іспанії заарештувала 30 осіб, обвинувачених у контрабанді канабісу, який був замаскований під допомогу Україні. Серед затриманих у регіоні Андалусія були українці, іспанці, німці та марокканці. Наркотики були упаковані якісно і з любов'ю. У вакуумні пакети і поміщені в картонні коробки на фургонах, зареєстрованих в Україні, які вирушили в дорогу як колона солідарності. Під час рейдів у провінції Малага і південних містах Гранада, Кордоба і Севілья поліція вилучила гроші, зброю і 2500 рослин канабісу. Мешканець Вінниці збудував власну міні-електростанцію на випадок блекауту. На створення установки чоловік витратив менше 10 тисяч гривень. Ось наш герой – Іван Верещак, який мешкає у багатоповерхівці. Він побудував гідроелектростанцію на річці Вінничка, яка розташована за 30 метрів від його будинку. Як все працює? Невелике колесо на вузькій річці нагадує карусель. Вона крутиться та виробляє електроенергію. І все це з підручних матеріалів. Махіна виглядає величезною, але по факту у разі
повного блекауту, електроенергія від цієї ГЕС можна було би використовувати лише на освітлення приміщення або щоб через накопичувач заряджати мобільний і ліхтарик. Завжди був в захваті від таких людей. Він зібрав електростанцію, витративши менше, ніж зараз коштує нормальний пауербанк. Українські коти окупували тарілки Starlink та гріються на них. У соцмережах намагаються вирішити нову проблему із Starlink-ами Ілона Маска. З настанням холодів сигнал не ловить, і знаєте через що? Через українських котів. Користувачі супутникового інтернету розповідають, що пухнастики лізуть грітися на тарілки Starlink, бо ті працюють зимою з підігрівом. Звичайно, через це є проблема з доступом до мережі. Проте українські коти не перші, хто окупував супутникові тарілки, щоб погрітися на них. На початку 2022-го в мережі завірусилася історія канадця, який пожалівся Маску в Твіттері, що його Starlink захопили дворові коти. Вони групою сиділи на тарілці і грілися. Ось така милота, друзі. І ось така пов'язана новина. Український комік Марк Куцевал вирушив у благодійний похід пішки, щоб допомогти звільненому Херсону. Про це він оригінально повідомив у своєму інстаграмі. 2 мільйони нам потрібно, 100 старлінків купити, поки видно. Цього разу Марк іде маршрутом з Києва до Херсону, хоче зібрати донатами 2 мільйони гривень на купівлю старлінків. За задумом, старлінк встановлять у пунктах обігріву Херсона, щоб жителі міста були на зв'язку. Ви вже, мабуть, знаєте, що коли війська РФ тікали, вони нищили все, до чого могли дотягнутися. І люди залишилися без світла, води і зв'язку. Тож зараз все потрошку налагоджується, і це дуже круто. На цьому все. Друзі, якщо вам було цікаво, підпишіться на мій канал, натисніть лайк та залишіть коментарі. Розвиваємо український YouTube разом. Я Віталій Гарнов. Бережіть себе і любіть Україну.